У Кропивницькому сьогодні, 14 серпня, православні віряни та греко-католики відзначають перший Спас, у народі називають медовим або маковієм. Традиційно в цей день православні освячують у храмах мед, мак, воду, обереги, соцвіття маку, васильків, колоски, пшениці та чортополоху заговорюють на перемогу. Чемні водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Пані Валентина завітала у храм Святого Володимира освятити обереги та макову випічку. Син жінки військовий, тож у святий день вона буде молитися за його здоров'я. Вірянка часто приходить до церкви і просить у Бога мирного життя. Нам розказує про значення оберегів. Це не просто декор, а святиня, яка приносить щастя та злагоду у дім. Це оберіг, який ми потім хранимо цілий рік. Він оберігає і допомагає нам в нашій сім'ї. Ви ж бачите, тут і мак, і колоски, лаванда, калина – символ нашої України. А це мак. Він також це символ сім'ї і до добробуту у нашому українському народі. Як от скільки мачин, скільки щоб родина була завжди разом, так говорять люди. Від сьогодні починається Успенський піст, який триватиме до 27 серпня. В церковному календарі свято називається «Походження чесних дерев животворчого Христа Господнього». На освячення віряни приносять до храму мед, квіти та мак, традиційно перший врожай – Богові. Біля храму Володимира Великого Православної Церкви України геть людно. Цього дня тут можна було освятити харч із зіллям, набрати свяченої води та отримати духовну силу. Сьогоднішнє свято, воно особливе, тому що це свято таке, яке, мабуть, найближче нашому українському народу. І тому назви цього свята є по-різному. Медовий спас, перший спас, маковий, спас на воді. Тому що сьогоднішній день поєднав три такі, можна сказати, важливі події. Це винесення дерев чесного зодрячого Христа, це пам'ять святих мучеників маковейських, і, якщо взяти третю подію, це хрещення Київської Русі. Це акація, зараз на трав'я, а це соняшник. Це цього року, так? Все цього року. На центральній вулиці міста люди продають традиційні для свята атрибути – мед, плетені кошики, макові соцвіття, домашнє вино та запашні обереги із лікарських трав. Ціни демократичні, букет із зіллям – від 5 гривень. Ну, тут є всі лікарські паски, пості лікарські рослини тут. А саме як називають? І пшениця, і овес є тут, і льон є, тут багато. А що вам? Звіробой, що вам? Дереві, м'ята. Але куди ж без традиційної у таке свято макової випічки? Тут майже у центрі міста є декілька локацій із запашними смаколиками. В основному брали тільки мак. Тільки мак. І рядышком здесь мед, якраз йдуть в церкву. То і все. І добре. Відзначати буде праздник добре. Цього місяця святковий марафон «Дарів літа» продовжить другий спас – яблучний. Святкують його 19 серпня. Освячувати в церкві можна яблука, сливи, груші, обжинкові вінки та бджолині стільники. Третій спас – горіховий – 29 серпня. У цей день святять горіхи, яблука, мед та хліб. Окрім вдячності за врожай, вищим силам, головним побажанням українців цього року – єдине – перемога над ворогом. Дуже чекаю. Дуже-дуже-дуже чекаю. І дуже чекають усі наші хлопці, які там на передовій. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, CBN.